Цікаво. Добрий вечір всім присутнім. Можливо, всі, хто мене знає, Григорій Комашко. Значить, дивіться, треба вам сказати про те, що відбулося і зараз відбувається. Да, дійсно, ми доклали зусиль дуже важких, щоб це створилася ця громада. Я навіть не думав, що це буде так важко. Я другий термін пішов бути депутатом районної ради заради того, щоб зависло повітря оце громада. І думаю, що будучи там в районі, якось зможу впливати. Да. Приходилося впливати, впливав, але, як казати, краще було б, звичайно, це знизу було б робити. Законодавство наперед ми не можемо знати. Це в нас якби вийшло. Що найбільше ще жаль? Втрачений час. Якби в нас була в 16-му створена громада, як вона почалася, ми б вже бачили напрямки, ми б вже освоїли додаткові кошти, які виділялися. За скромними підрахунками це близько 60 мільйонів. Це не просто гроші. Ми б вже мали напрацювання, ми б вже мали людей, які працюють і тому подібне. Що стосується влади, чи змінитися? А на сьогоднішній день і вчорашній день рішенням депутатів будь-якого голову можна було б зняти. Проголосували депутати, не сподобалися йому голова громади, чи то селища на сьогоднішній день, чи то села. І все, і пішов у відставку. Або секретар, або голова. Тобто нема такої якби роботи депутатів, і нема комунікації. І, мабуть, що мало хто цікавиться цим питанням, на жаль. Тому що проговорити одне, а друге спитати з депутата, якого ви вибирали. І якщо зараз говорити про вибори, висування кандидатів почнеться з 20 приблизно вересня. Це реально, вже сьогодні ні агітації, ніяк він вестися не може. Це просто громадська організація, ми обговоримо свої питання діяльності громадської організації. Далі, друге дихання боротьби почалося у 18-му році, коли до мене в подвір'я завітали Тимур Тимиргалійович і Андрій Іванович. Да, тому що все, що до цього робилося, робилося якось мляво, робилося не надто ефективно. Навіть і деяка документація не відповідала законодавчим всім цим актам, які, тобто воно то робилося, хто при бажанні навіть могли відфутболити те, що вже прийняте. О. Коли вже з 18 року, це якраз рівно 2 роки перед Днем Незалежності, почалася це боротьба. Це дійсно боротьба була, битва. Якщо проаналізувати все, можна написати цілу книгу про це, як відбувалося. Ми не про це. Вже є громада, про що далі говориться. Ви, як люди, бачите активі, що тут є. Ви знаєте людей в селищі. Ви знаєте, хто міг би депутатом бути, хто міг би головою бути. Хороша команда депутатів може більше вартувати, ніж один голова. Я це знаю. Так що і це важливо, не менш важливо. Тому що бути підконтрольним людям, які розуміються на справі і які об'єднані навколо ідеї, це багато значить. У нас зараз ідея, яка розбудова вже буде нашої громади. Ви знаєте, за яких сіл вона складається. Це Сухий Ташлик, Капітанка, Липовеньке, Пушково, і Люшнівата, і селище Побузьке. Ще раз повторюся, що втрачено, наприклад, багато ресурсу. Минулого року на розвиток громад Кіровоградської області було виділено 40 мільйонів. Це тобто там, де є громади, в області просто так гроші давали. Вони просто так на відповідні статті, на розбудову, на це все. Нас ці гроші обійшли. Попередні роки громади одержували 4-5 мільйонів на розвиток громад. Нас цього нема. Складна ситуація, дуже складна, в зв'язку з цим епідемією, чи як його назвати, і тому подібне. Але все ж таки, враховуючи наш ресурс, у нас досить спроможна буде громада, за підрахунками навіть сьогоднішніми і все тому подібне. Так що, шановні побожани, хочеться сказати вже жителі нової громади, вже скажемо після виборів, все залежить також від вас. То, що говорить кандидат від когось, кандидат від когось. На сьогоднішній день ні організації ніякі не мають права висувати депутатів і не висуваються. У нас населення до 10 тисяч виборців, у нас самовисування. Тобто людина подає заяву і люди її обирають. З однієї сторони це нібито хорошо, з другої сторони нібито не дуже, але не звертайте на це уваги. У нас, наприклад, на минулих виборах президент Порошенко, кандидат президента, був як самовисуванець.
Тут нічого такого немає. А партії, партії, що це так, як би сказати, що це вже монополізація влади, тому що партії підминають під себе людей, і ти тоді не перед людьми, а вже якось перед партіями, які створюються буквально під вибори. Так то побужати, думайте, задумайтесь, роз'яснюйте людям, радьтеся з людьми. Да. Наше бачення таке, громада розвивається, всі кошти на розвиток громади. Да. Якщо, наприклад, ніхто до цієї пори не крав, то вже далі нам навряд чи навчиться красти. Що це саме найгірше, що в моєму розумінні. Да. Отак воно, як би сказати, і повинно бути. Робота титанічна, і жаль, що вона, як би сказати, щоб не втратилася і не була ефективно використана. Бюджет, звичайно, на сьогодні, це що сьогоднішній бюджет, району десь 170 мільйонів. Левова частка – це субвенція на утримання навчальних закладів, потім на другому місці медицина і тому підобне. З медициною дуже складна у нас ситуація, тому що в певний час Побузьку лікарню перетворили на філію. Хоча там прописано було нормальне явище, просто філія та й все. Відповідно з можливостями, з великими ліжками, але поступово і звелося, що, не знаю, не хочеться навіть казати, майже як амбулаторія. На сьогоднішній день очільник завез свій депутатський цю діяльність, я вже і забув, і коли, як називаються ці всі заклади. На сьогоднішній день вже районна лікарня називається некомерційне підприємство, і там вже не голівник, а директ. Тобто директор зараз, пройшовши там конкурсну основу, це Боєнко Оля Петрівна, яка була заступником голови адміністрації, І от вона зараз очолює лікарню. Тимчасово виконуючи обов'язки. Затвердження на сесії не було, тому що, мабуть, голосів там не хватало, що повинна бути затвердитися сесія. Це прийняла рішення комісія, бюджетна комісія, так прописано. Конкурсно. А очільники лікарні мають освітянську освіту. Це директор лікарні, верніше. От така ситуація, тобто менеджер. Моя думка зовсім не так. Якщо очолює лікар, то в нього перша думка – лікувальний процес. Якщо очолює менеджер чи завгосп, на першому місці в нього господарські питання. Тобто мене це ніколи не влаштувало, і я ніколи не віддам голоса за таку кандидатуру на постійне затвердження. Що відбувалося в районі, то якби мені приходиться доносити до громади. На жаль, ваші депутати не активні були весь цей термін. Мені приходилося і за капітаном витягнути, і за Побузьке задавати незручні питання на засідання фракції і на засідання. В сесії вже безпосередньо. Хто коли був, хто коли, то було могли чути. І я незручний був депутат. Депутати проводять діяльність, громадська вона. Я підрахував за скромним підрахунком. За 10 років я проїхав в Голованівськ 7 тисяч кілометрів. Це може і ще більше. Це засідання комісії, це засідання сесії і різного це. Але це не вартувало того. Так само, як ми проводили діяльність громадської організації. За 2 роки ми власним коштом це. Ми не скажемо, це просто так. Ми бачили ідею, ми бачили, що повинен бути кінцевий результат, і ми йшли до того. Прикро, що ми боролися в своїй ж державі за державну реформу, якось наче трохи смішновато, але ми таки побороли. І трохи є моральне задоволення, що так воно вийшло. А ще більше буде задоволення, коли ви дружно прийдете на вибори і зробите свій вибір, правильний вибір. І нікого не слухайте, там, що хтось там, хтось підказує, ви зайшли в кабінку, шторку задвинули, і доля тепер вже громади в ваших руках, так поясніть людям. А не хтось сказав, що сказав і як сказав. Ми будемо визначатися з кандидатами, будемо пропонувати достойні кандидатури. І також на очільника громади, якби, чи можливо, все можливо, скільки буде висуванців. Але будемо старатися не підвести вас в подальшій своїй діяльності. Це важлива робота, це початкова стадія. І ми будемо докладати максимум зусиль. Які є питання, можливо, до мене, до депутата?
уже громада, будем говорить, организовывается, так? Надо, по-моему, пора начинать деньги выбирать с экологии. Наш комбинат платит сейчас Голованевскую, почему бы не в громаду? Комбинат сплачує насильно невідомо, в громаду тільки екологічні ці гроші, да. І ПДФО. ПДФО, яке надходить зараз до районного бюджету. На випадок, ну, коли вже громада, 60% ПДФО, це буде йти в громаду. Це великі гроші. На сьогоднішній день в районі десь 23 мільйони це комбінат платить до районного бюджету. Ну, якщо підрахувати, то кожен бабуський, хто працює на заводі, там 1800 працюючих, розбити, скільки податків за минулий рік заплатив комбінат, то десь приблизно 22 тисячі, це умовний розподіл, попало на кожного працюючого Побузького в комбінаті. А ми щось бачимо, де воно ділося. Зараз голованські бордюри, там, мармуровичі, кажуть, що 800 гривень одна штука. Ну, не можуть собі дозволити. У них близько 14 мільйонів, здається, бюджет. А в нас навіть, як десь прорвало каналізацію, це вже велика проблема. Чи щось інше підлатати ямку, велика проблема. Ну, така складова бюджетних надходжень, так. В них там надходження від акцизу, від земельних. Якщо взяти земель, то головні все розташовані на 1050 гектарах, а в нас селище Побузьке близько 100 гектарів. Все це грає роль. Тобто наше завдання – проаналізувати все, подивитися, як використовуються землі і надходження до бюджету, і правильне їхнє використання. А ваше завдання – вибрати депутатів, які будуть це контролювати, які будуть приймати правильні рішення, а ваше завдання – контролювати депутатів. Може, дивіться, ну, ваша пасивність грає проти всіх нас, також проти вас. Не так, що хтось зробить і якось воно буде, це мені дуже якось, не хочеться такого відчувати. Треба дивитися, щоб було правильно і ефективно. Екологічно нам поступає всього 15%. Нельзя ли до Нового року, значить, як це подати туди? Прошение, или как угодно называйте его, чтобы деньги эти не 15% шло сюда, а как можно больше. Ну, уже задержание на бюджет, я думаю, до конца года и сейчас, на данном этапе. На будущее, звичайно, да. На будущее, наэффективнейшее використання коштів, найбільше моніторинг всего, что есть, что было, и возможности, где их добрати, где додати. У нас самодостатня громада, в нас попали, я ж кажу, наприклад, села з хорошими бюджетами, це все хотілося б трохи більше, ну, на жаль, проти такої машини, ну, получилось те, що вийшло. Тому що, наприклад, якщо навіть запрацює промисловість, запрацює бюджет, може і профіцит. Тобто, от я, наприклад, був на засіданні в Кропивницьку, там, робочої групи, там, ну, зачитувалося, що є такі громади ефективні, що в них відбирають гроші до бюджету, відраховують, там є якась формула, на кожного, значить, жителя, тобто лишні гроші забирає держава. То нам би хотілося, щоб краще, щоб тут ближні села з них жили, цих грошей. Тому що, ну, ми всі тут одної громади, і всі навколо повинні жити, краще повинні жити. Ну, дякую за увагу, якщо є запитання, будь ласка. Я своє бачення сказав, і, як би сказати, боротьба пройшла недаром, і це є моральне задоволення. Дякую. На даному етапі.